комітету ПАРЄ, який розглядав кейс щодо мене, щодо ситуації на квітневій сесії, коли я питав Ангелу Меркель, чи Путін вбивця. І після того, виступаючи в дебатах, розгорнув оцей прапор України, прострілений російськими кулями. Це прапор з Донбасу, який мені передали наші військові. І регламентний комітет прийняв рішення закрити цей кейс без жодних санкцій щодо мене. Хочу подякувати тисячам українців, які своїми постами на Фейсбуці, вони писали на сторінках ПАРЄ в Фейсбуці, залишали коментарі, свої фото з українськими прапорами, підтримували мене. Це дуже мені допомогло, дякую вам, і ось ми маємо такий результат. Справа закрита, жодних додаткових санкцій немає, тож я хочу подякувати всім вам, і ми змогли відстояти нашу гідність, і я думаю, що це дуже важливо. А як виступали члени комітету, представники політичних груп, політичних сил європейських і окремих країн? Справа в тому, що засідання регламентного комітету, згідно правил, проходить in camera, тобто закриті. І я не маю права розповідати публічно і розголошувати, як відбувався розгляд. Можу єдине, що сказати, що якби проти виступав, зрозуміло, представник Росії, який намагався атакувати. Власне, інші колеги підтримали позицію, що треба справу закривати і що цей кейс має бути закритий. Чи ви плануєте виступати на цій сесії, чи вже дозволено? Справа в тому, що це другий кейс, перший кейс по скарзі голови російської делегації Петра Толстого за ще січневу сесію, де, я образив його та Путіна, з його слів він там написав цілий великий донос на цю тему. Так по цій справі я позбавлений слова в асамблеї, саме в сесійній залі, на цій червневій сесії. Але я можу голосувати, виступати на комітетах, політичних групах, працювати в кулуарах, що я і роблю. Як ви бачите, знаходжусь тут, хоча росіян це дуже дратує. Тому я зможу повернутися до слова тепер в вересні місяці.